чуйка на контент завжди є. Так ось, приїхав перший Тюксон. Якого він року? 2009. 2009 рок. Увага! 47 тисяч оригінального пробігу. 10700 доларів. Тупо верх ринка. Ой, щось мені не віриться в цю історію, але зараз будемо подивитися. Треба розповісти трошечки про автомобіль. Сьогодні не зі студії, сьогодні з митниці, тому що не вистачає часу. І зараз коменти пишемо з митниці. Так от, треба трішечки детальніше розповісти про саму ситуацію. Ситуація яка? Ми бачимо об'яву Hyundai Tucson 2009 року. Явна перекупська об'ява, ну тобто фотографії дуже зроблені так, як роблять перекупи. І тут ми бачимо 45 тисяч кілометрів пробіг. Коли хлопці це озвучили, ржав весь офіс так, що аж плакали. Ми ще сидимо собі, думаємо, ніхіра собі перекупи офігелі. Але трошки згодом ми зрозуміли, що не тут-то було. Поспілкувавшись з хлопцями, що продають автомобіль, ми дійсно розуміємо, що це власники цього автомобіля. І авто досить живо виглядає. Ну, по міркам Тюксона, звісно. Далі наш технічний фахівець Руслан розповість все детально про цей автомобіль. У нього це виходить дуже класно і навіть мені нічого не треба поправляти. Тому далі мінімум коментів і максимум живих коментарів. Ну що скажете? Чого собі? Не, ну, достойний. Він живий. Мені просто цікаво подивитися на машину, яка заявлена, скільки у нього? 40? 45. 45 тисяч пробега. Світ у вас горить, якщо що. Акумулятор хороший, напевно? Ну так, мінявся два назад. Отакий у нас Hyundai Tucson. Тюсан. Як хто його називає? 2009 рік, 45 заявленого пробігу. Виглядає досить непогано. Одразу те, що видно, розбитий ліхтар. Тут такі коцки, які вже поліруванням не приберуться. Тут є такі пошкрябини по бамперу. Трошки він відрізняється. Фари в нас є трошки запотілість. Пластик цей у нас цілий, бампер, все на місці, туманки стоять, туманки оригінальні. Знову ж таки, фара в нас трошки підпотіває, туманочка в нас рідна. І по бамперу є маленькі підряпини та притертості. Є пошкодження по цьому крилу, тут протерти до ґрунта, тут трошки з м'ятиною. Гума в нас у досить непоганому стані, диски стан нових, колодки нові. Диски мають бордюрну хворобу, трошки вони підряпані. Стійки у нас сухі, корозії нічого такого не видно. У нас не вистачає кріплення. Підкрилка тут робилась, щось розбиралась. Отвори є, підкрилок не зафіксований. Клубове скло в нас рідне. Тут стоїчка суха, корозії на ній майже нема. Ще заводські мітки. Скоріше за всього розбиралось, тому що дабка там до кінця не закручена дальня. Дах без м'ятин. Ніяких слідів немає, антенка, тут пластик, все закріплено. Тут також точки, герметик, все заводське, заводські наліпки. Ліхтарі в нас прикручені, 48, 44, тут 32. З цієї сторони так само все в заводі. Газовий амортизатор оригінальний Hyundai, з цієї сторони так само. Всі заглушки, всі на місці. Подивіться на стан запасного колеса, воно вже просто стерте. Тут навіть якщо це колесо постійно їздило на машині, то 40 тисяч з того, що ще є зимова гума і зимою на ньому також їздили, ну тут вже є великі питання до пробігу або до того, що забуло це колесо у нас в автомобілі. Фу, блін, промок як собака. Пішов дощ, я перевдягнувся, але зараз тема корейці. Tucson. Треба сказати, що корейці, японці тих років дуже тяжко по ним з'ясувати їхній пробіг. Мається на увазі стандартним способом, під'єднавшись з комп'ютерною діагностикою і зчитати. Справа в тому, що там пробіг, він фіксується лише на приборці і дуже легко коригується
Хто знає, той коригує. Не тяжко це робити. І тому, хто б що не казав, з вірогідністю в 100% ніхто вам не скаже, який там був пробіг. Але треба зазначити також, що є безліч джерел, є безліч маркерів, куди подивитися і можна з'ясувати пробіг цього автомобіля. І треба також сказати, що наші фахівці чудово вміють читати ці ознаки. По пластику у нас дуже багато пошкоджень. І знову ж таки, як для того пробігу, тут, я не знаю, постійно потрібно було щось возити. По бамперу в досить непоганому стані. І встановлено додатково парктронік. І вихлопна труба у нас чистенька, нагару, нічого такого немає. Він у нас фарбувався. Йдемо далі, обшивка тут. Бовтам корозійні, видно, що бовти у нас зміщені. Тобто це у нас планка відкручувалась для чогось. Є якісь сліди збиття краски. Скло заднє, хук китайське. Так, воно міняне, в принципі, по болтам. Це було сказано, зроблено. Так собі це все дуже видно. 90. Тут у нас все добре. Знову ж таки, тут на кришці у нас є такий залом. Під номером трошки протирається вже до ґрунта фарба. Тут по пластику видно сліди поліровочної пасти. Диски задні мають значну виробітку, їх по-хорошому треба замінити. Колодки у нас стоять нові. Буфти у нас тут не кручені, герметик, все класно. 102, 95, 95. Шильда тут приклеєна на заводі. По проєму у нас 70-68. Тут у нас все закріплено, все класно. Тут підкрилок стоїть на своєму місці. Жгути проводки закріплені, амортизаційна стійка суха. Фари в нас оригінальні. Також бовти, слідів зйому не видно. Так само і по капоту. Тут у нас полочка вся рівненька, всі заводські точки на місці, стакан. Точки на місці, герметик рідний, акумулятор замінений, не оригінальний, тут видно, це такий бовт, він пошкоджений. Тут андапки у нас відрізняються, бампер у нас знімався, фари ця у нас також видні сліди зйому. Заводські мітки не співпадають на кузові і на болті, вони зміщені. Хтось тут дуже охайненько, акуратненько, але відкручував. Масловідбивна пластина стоїть, нічого не видно, але видно кокс. Зараз я візьму ліхтарик, залишки горілого масла, досить пристойна кількість. От, бачите, що твориться під капотом, під мотором, під кришкою. Такий кокс, який по всій системі. Я вам скажу, це верхня частина двигуна, тут таке твориться, то в піддоні буде набагато більше. Що таке кокс в двигуні? Ну, зараз ми будемо розглядати лише модель там, де двигун здоровий, тому що коксу дуже багато буває, коли змішуються рідини, мається на увазі, антифріз попадає в мастило, і там маслянистий такий хороший кокс образовується. Буває, коли рідини змішуються. Зараз ми кажемо про живу модель, здорову модель двигуна. Тобто двигун не жре мастило, нічого з ним не виходить, і звідки береться кокс, якщо все класно. Справа дуже проста. Це перепробіг автомобіля. В мастилі є властивості цього мастила, і ось коли вони закінчуються, закінчуються на пробігі десь 7,5-8 тисяч з нашим паливом, з нашими пробігами. Але по сервісу цей автомобіль повинен бігати 15 тисяч. І ось оце перепробіг в ці 5-6 тисяч робить отаку справу. І відкладається оцей нарослі, оцей кокс, оце все гівно від перепробігу. Якщо будете вчасно міняти мастила, нічого такого не буде. Рівень мастила, до речі, перевіримо між мінімум і максимум. Десь посередині. Так, є запотювання з-под датчика. Це вже треба усувати, тому що вже потрошки спускається це все вниз. В цілому, як для туксона, то під капотом тут досить все пристойно. Але як до пробіга, є багато запитань. Тут крилишко стирчить, що по фарі, що відносно капота. 111. Підкраса у нас не було. Просто трошки десь там видно, бампер знімався. Є в нас
бітумні п'ятна по порогу, по пластику. Криша в нас не мальована. Добрий день. Що, як справи? Ну таке. Мені інтересно, просто інтересно. Скло 8-го року, дверкиця по зазорах стоїть нормально, 120. Тут по арці все добре, тиски задні під заміну. От якщо придивитись, то і по кольору відрізняється. І видно, так. От прям полоса. Не воно, знаю, засняли, значить, ні? То воно більш глянцеве, це більш матове. Воно, да, і темне, більш темне, а ця більш сіра. Ми вже помітили, що у автомобіля фарбований бампер, у нього там тріснувший фонар, у нього вже заміняне заднє скло. І проходить деякий час, у нас є одне джерело, скажімо так, і ми можемо по ВІН-коду з'ясувати, чи був страховий случай по цьому автомобілю, чи ні. І ми бачимо, що по цьому автомобілю була страхова виплата. Задаємо питання власнику: дядько, а що ж було? Ну як так? Що ж трапилось? Він каже: та, блін, велосипедіст, так як шов, так і заїхав. Ну, тобто все сходиться, дійсно, схоже на те, що заїхав велосипедіст. Але це ми вже знали до того, як прийшов нам звіт. Звіт всього лише це підтвердив. Салон підсніму, тут несе досить класному стані. Сидіння, нічого тут нас не продавлено. Трошки тут таке закослачене сидіння. Подушок безпеки тут у нас нема, тільки спереду. Є в нас скол ось такий на скелі, торпеда. Тут рідна з цієї сторони. Бовт не бачу, щоб крутився у торпеді. Все добре, дзеркало регулюється. Щось тут вилетіло в нас. Такий кусочок пластика. Дуже цікаво, дуже сходить за кольором. Я вже випала. А відкрив цей очечник, і отака пластинка вилетіла. Дуже схожа. По кольору все працює, а щось звідти вилетіло. Підсвітка у нас працює, дзеркало ціле, ця боковинка виїжджає. Показники дуже часто хтось може забувати, там, якщо не знімають акумулятор, збити тут показники пробігу. І може бути таке, що там пробіг за поїздку А буде більший, ніж пробіг автомобіля. Температура зараз на холод, перевірю, пічка гарячим гріє. Я, чесно кажучи, актуально перевіряти кондиціонери взимку, хоча б подивитись там тиск в системі і так далі. Тому що дуже часто там взимку перевіряють пічку, а потім приходить весна, да, і кондиціонер не працює. Так само і наоборот, влітку перевіряють кондиціонер, а чи працює пічка чи ні, потім взимку зіштовхуються з проблемою. То там з одних воздуховодів дує гарячим, з других холодним, або взагалі недостатня ефективність там охолодження або підігріву. Тут не відчувається кондиціонер, навіть при такій погоді він запустився, працює. І все класно. Обігрів заднього скла то в нас не працює. Кнопка не загорається. Скло в нас заднє міняне, китайське стоїть на автомобілі. Тут у нас такий незаводський прикурювач, трошки він не вставлений на своє місце. Чому? Тому що він не заводський, за розміром він сюди не підходить, трошки треба розсвірлювати отвір. По салону тут особливо нічого не скажеш. Ніяких маркерів немає. Салон дійсно в дуже класному, доброму стані. І всяких ознак, то, що він розбирався, що він хімчистився, що десь там якісь заломи, закуси, засічки на болтах, нічого цього нема. Тому дійсно можна повірити в те, що у цього автомобіля пробіг до 100 тисяч кілометрів. Що? В машині, ну, це точно не її пробіг, це 100%. Є таких декілька дзвіночків, які про це хай косвенно, але кажуть. Здесь тут такое лихо. Пусть проветрится. Обычно я тут всегда свежу. Почти как в лесу. Зношена гума у нас рівномірно, слідів зварювання тріщин, нічого таке не видно, тільки стабілізатори шланги у нас не потріскані, втулки стабілізатора в доброму стані, по корозії автомобіля в задній частині, в принципі, все виглядає прям дуже класно, як для свого року, корозії просто мінімум. Полка тут нічого у нас не ушкоджене. Прям реально в класному стані. Всі резинки,
Все тут нормально, під баком дуже часто там корозує. Тут у нас в автомобілі все добре. Нема. Теперь эта моя шина плохая для экологии. Катализатор у нее вырезали, выкинули. Наверное, где-то кого-то послышали, что это очень плохо. Ну, хоть стронгер поставили. И, кстати, это недавно сделали. Не так давно, но позадаю вопросы. Для чего на таком пробеге? В смысле, украли? Ехал ночью, припарковался, выхожу утром, типа, завожу, она гремит. Очень громко. Съездил сразу на СТО. Говорят, типа, сейчас у нас такое часто, залезают под высокие машины, часть трубы срезают. Да не, он целый пыльник. Там, во-первых, смазка не такая должна быть. Это не с пыльника, это что-то где-то ляпнуло дополнительно. Потому что, во-первых, недавно он еще не успел расползтись. Вот все жировые пятна. Вот эта вот штука, если бы это было давно, она бы уже вся расползлась жировым здоровым пятном. А это где-то свежачок ляпнул. Они вот такие слабенькие, да? Кто? Стоечки. Ну, так заявляют, что 45 оригинального. Поддон переклеивали для чего? Сопливил или что с ним было? Ну, это ничего страшного, это всего лишь констатация факта, это обычный ремонт. Но хотел узнать, для чего? Потому что я не помню еще, потому что это делал. Потому что, в принципе, нигде ничего не тронуто, все нормально, все хорошо, вот поддон. Это обычное обслуживание, но просто чуть-чуть рановато. По сайлентблокам задним. Так дайте монтировку, я сейчас посмотрю, что нам нужно. Я к тому, что один, они отличаются друг от друга, это раз. Во-вторых, второй имеет повреждения. Вот если этот посмотреть, такой красивый, классный, такой какой-то почавленный, подавленный. Так он и просаживается. Ну, типа целый, но вот эти сильно растресканные. Они просто вот уже от старости умерли. То есть тут далеко до 100, но не 45. По радиатору он не забитый. Ну, то есть живой кондиционер у него работает. То есть еще признаком большого пробега является выбитый радиатор. Он здесь не выбитый, я не вижу следов, чтобы он менялся. Неплохой, но не на 10,5. Ну, мне 10,700 предложили после покупателя, но я отказался, потому что уже согласился на 10,500 здесь. Рассказать, как это бывает? 10,700, да, даю, приезжают. Ой, да у тебя там царапина, там фонарь побитый, там менялось, 10,5. Смотрите, здесь вариант такой. Вот 10 здесь и сейчас или 11,700, вернее 10,700 и пробуйте найти того парня. Телефон же он наверняка вам оставил. Ну смотрите, я с 10,700 уже скинул 200, можем скинуть еще 100, выйдет 10,400 получается. Тогда я согласен. Тебе же специалист цену сказал. Смотрите, здесь ценность этого автомобиля, я скажу честно, откровенно, я такого мало кому говорю, кто продает автомобили, у нее хороший сохран. Да, у нее там есть мелочи всякие побитые, но опять-таки и машина эта тупо дороже нету. И у нее нету заднего привода, ну то есть она переднеприводная. Если взять все вот эти факторы и заплатить за ценность этого автомобиля, и сохран у нее, ну типа не полный, потому что заднего стекла нету, плюс помятая крышка, а машина позиционируется как бездоганно. Она действительно хороша, но недостатки у нее есть. Поэтому вот я сильно не душу, я вот просто говорю вот 10, для нее это вот ценник такой, что топ-топ-топ. За 10... Год назад тяжело машину было, грубо говоря, продать. Я на стороне его. То есть, как бы там ни было, но вам откровенно говорю, машина хорошая, но за 10. Я обычно, ну, скажу честно, я свирепствую, но здесь я не вижу причин. Я могу рассказать и обосновать за что, но большое спасибо за сохран автомобиля, но за 10. Только потому, что хотя бы она не полноприводная. Еще есть такой нюанс всегда. Сначала человеку не отдаешь за ту сумму, которую предлагают. А потом приходится машину за 9,5. Давай, потому что больше никто не берет. Я честно, я не раз сталкивался вот на своем опыте с таким. Предлагают, думают, да нет, сейчас продам, сейчас там на $200 дороже. А потом, по факту, продаешь 500 минус от того, что предлагали. Ну, то есть, понимаете, деньги здесь и сейчас, либо же мифические 10,700, может быть, а все равно дадите дешевле, чем 10,500. Вот даже к бабке не ходи. На всякий случай временем располагаете, потому что тут техпаспорт до 2013 года, и снять может быть проблемой там растяжка на 2-3 часа. Это в любом сервисном центре, потому что единая база началась с 2013 года. Друзі, підсумовуючи, чи купив замовник цей автомобіль? Так, він купив цей автомобіль. Я особисто від себе можу сказати, що у Тюксона в
такому стані ще дуже великий довгий життя, тобто там ще дуже великий запас прочності. Що стосовно теми відео і 45 тисяч кілометрів, я особисто в це не вірю. Ну, тому що є ознаки, ми розуміємо, що там не більше 100. Чи рекомендували ми цей автомобіль, то що ми бачимо, що там скручений пробіг? Так, ми його рекомендували, бо стан автомобіля дуже класний, дуже задовільний. На сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1авто. Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. Але треба зазначити, що такий автомобіль, коли нам зателефонують і скажуть, хочу Тюксон за десятку до полтинника, ми точно розуміємо, що ми його не знайдемо, ще одного такого єдинорога.